Книга п'ята. Чернець, якого взяв у полон ламме, побачивши, що його не збираються вбивати, а тільки хочуть взяти викуп, почав гнути кирпу. Чи бач, казав він, походжаючи по палубі і люто трясучи головою. Чи бач, у яку безодню гидоти і паскудної погні, потрапив я, ступивши ногою в це дерев'яне корито. Якби не я тут, якого господь помазав. Собачим салом. перебивали його гези. Ви самі собаки. охризався чернець і просторікував далі. Еге ж, собаки паршиві, шолодиві, брудні, бездомні, худі, які збочили із ситої стежки матері нашої святої римсько католицької церкви. Щоб ступити на безплідну путь вашої задрипанки реформатської церкви. А вже ж, Якби мене не було зараз у цьому поганому кориці, то господь бог давно ввергнув би його в найглибшу морську безодню з вами всіма, з вашою проклятущою зброєю, з диявольськими гарматами, з вашим капітаном співуном, з вашим блюзнірським півмісяцем, еге ж. У найглибші, незвідані безодні царства сатани, де вас не палили б, ні, Ви мерзли б там, тремтіли, дубіли від холоду на віки віків. Еге ж, так цар Небесний, згасив би вогонь злочистивої вашої зненависті до нашої славної матері, святої римсько-католицької церкви, до святих угодників, до єпископів і до благословенних указів короля. Таких м'яких і мудрих. Еге же, геж, геж А я дивився б. з райських високостей на вас, синіх, як буряки, білих, як ріпа, від страшного холоду. Хай стане так, хай стане так, хай стане так, хай стане так. Матроси, солдати й юнги сміялися і стріляли в нього сухим горохом з трубочок, а він затуляв обличчя руками. Коли кривавий герцог покинув країну, на його місце прийшли не такі жорстокі правителі Медіна Селі і Рекесенс, а після них ім'ям короля правили генеральні Штати, тим часом трохи щасливіші жителі Зеландії та Голландії, які море і дамби правили за природні фортеці і давали захист. Споруджували Богові вільних людей, вільні храми, але папським катам ніхто не забороняв тут же під боком у них виспівувати свої гімни, а принц Оранський не хотів засновувати династію королівських намісників. Вся Бельгія була спустошена валонами, незадоволеними генським замиренням, яке гадали, покладе край. Усякі ворожнечі. Оці валони, прозвані наймитами Отчинашами, з великими чорними чотками на шиї, дві тисячі таких чоток було згодом знайдено в Спієнні і в Геннегау, сотнями і тисячами крали биків, коней, вибираючи на полях найкращих, викрадали жінок і дівчат, не платили за постій, палили. Живцем у клунях селян, що намагалися збройно захистити плоди своєї важкої праці, в народі казали чого доброго ще прийде Дон Хуан зі своїми іспанцями, а його високість з французами, та не з гугенотами, а з папістами, а мовчазний, бажаючи мирно правити в Голландії, Зеландії, гельдерні, Утрехті, Оверейсселі. Таємною умовою відступив Бельгію і там стане королем герцог Анжуйський. Проте дехто не втрачав надії. Генеральні штати, казали вони, мають у своєму розпорядженні 20 тисяч добре озброєних вояків, силу гармат і добру кінноту вони можуть подолати кого хоч. Але обізнаніші заперечували Генеральні штати. Мають 20 тисяч солдатів на папері, а не насправді. Їм бракує кінноти. Наймити отче наше, крадуть у них коней за милю від їхнього табору. У них зовсім нема артилерії. Останні сто гармат з порохом і ядрами вони послали дону Себастьянові португальському. Невідомо, де поділося два мільйони екю. Які ми сплатили за чотири рази у вигляді податків та контрибуцій, жителі Гента і Брюсселя озброюються гент за реформу і Брюссель разом з Гентом. У Брюсселі чоловіки будують укріплення, а жінки грають на бубнах, щоб їх розважити. І Гент відважний посилає Брюсселю веселому Порох і гармати яких йому бракує, щоб захищатися від незадоволених та іспанців. І кожен чи то в місті, чи на селі, розуміє, що не можна довіряти ні вельможним панам, ні комусь іншому. І ми, городяни і селяни, дуже засмучені, бо, віддаючи гроші свої і проливаючи кров свою, ми бачимо, що нітрохи не стало краще в рідному краю. І бельгійці тепер. У страху й тривозі, що нема в них надійних вождів, які повели б їх у бій і привели до перемоги, хоч вони ладні докласти всіх зусиль, аби тільки винищити ворогів свободи. Але обережніші з них казали під час замирення в генті голландські та бельгійські сеньори домовилися покласти край ворожнечі, заприсяглися, що обидві країни Бельгія і Нідерланди, Допомагатимуть одна одній, оголосили мир поміж двома релігіями, а королівські укази і конфіскації визнали недійсними, обіцяли знищити всі колони, трофеї, написи, статуї, поставлені герцогом Альбою на нашу ганьбу. Але в серцях ватажків ворожнеча не згасла. Дворяне й духівництво намагаються будь-що розірвати союз між. областями. Вони проїдають гроші, які отримують для армії. 15 тисяч справ про повернення конфіскованого майна лежать не розглянуті. Лютерани і католики об'єдналися проти кальвіністів. Законні спадкоємці не можуть домогтися, щоб з їхніх маєтків вигнали узурпаторів. Статуя герцога скинута на землю, але образ Інквізиції. Міцно закарбувався в серцях дворян і попів. І бідне селянство, і нещасні городяни всі чекали вождя хороброго, надійного, який би повів їх у бій за свободу. І вони говорили між собою Де ж ці високі мужі, що підписали угоду і об'єдналися для блага вітчизни? Навіщо ж ці лиця уклали так званий священний союз? Хіба для того, щоб його одразу ж розірвати? Навіщо було збиратися з таким галосом і накликати гнів короля, щоб потім цю справу безглуздо зрадити? Якби ці п'ятсот великих і малих панів, що були там об'єдналися в братерський союз, то могли б нас врятувати від лютих іспанців. Але вони. Пожертвували добром Бельгії заради свого особистого добра, так само, як графи Егмонт і Гурн. Горе нам, горе нам. казали в народі. Гляньте, ось прийшов тепер Дон Хуан. Гоноровитий красень ворог Філіпів. Але ще більший ворог нашої країни. Він прийшов сюди, заради інтересів папських і своїх власних. Дворянство й духівництво зрадили нас? Вони тільки вдають, ніби воюють. На стінах будинків у Генці і Брюсселі на щоглах гезівських кораблів можна бачити імена цих зрадників, воєначальників і комендантів фортець, ім'я графа Лідекерке, що здав свій замок до Хуану, лєйського профоса, який хотів продати місто до Хуану, панів Арсхота. Мансфельда Берлеймона Расенгіна, імена членів державної ради, правителя Фрісландії Жоржа Де Лалена і головнокомандувача Росіньь Йоля, емісара Дона Хуана, кривавого посередника між Філіпом і Хаурегі, що вчинив невдалий замах на принца Оранського, ім'я архієпископа Камбрейського, що хотів пустити іспанців в місто. Імена антверпенських єзуїтів, що давали генеральним штатам три бочки золота, тобто два мільйони флоринів, щоб не руйнувати фортеці, а зберегти її для Дона Хуана, ім'я єпископа Л'єського, імена католицьких проповідників, що зводили наклепи на патріотів, ім'я єпископа Утрехського, якого городяни вислали. Щоб в іншому місті шукав поживи для зради. Назви жебрущих орденів, що плели інтриги на користь Дона Хуана. Жителі міста Буаледюк прибили до ганебного стовпа ім'я кармеліцького ченця П'єра, що при допомозі єпископа і духовництва намагався здати місто тому ж таки Донові Хуану. Вдуе, городяни, правда, не повісили, опудало. Ректора університету, що також тяг руку за іспанцями, але на корабля гезів можна було бачити повішення опудала, на грудях у яких були почеплені списки ченців, абатів, прилатів і тисячі восьмисот багатих жінок і дівчат, які бігли з Малінського монастиря, що на їхні пожертви кати батьківщини об'їдалися, пишно одягалися, розкошували. На цих опудалах, як на ганебних стовпах, можна було прочитати імена зрадників, коменданта фортеці Філіпвіль, маркіза Даро, що розтринькав бойові та харчові припаси лише для того, щоб, посилаючись на їх брак, здати місто ворогові, ім'я Бельвера, що здав Лімбург, хоч місто могло триматися ще сім місяців, імена голови Вищої ради Фландрії. Голів Брюхського й Малінського магістратів, що хотіли віддати свої міста донові Хуану, імена членів Гельдернської рахункової палати, яку закрили за зраду, імена членів Брабанської ради, урядовців герцогської канцелярії, членів таємної фінансової ради, імена намісника і бургомістра міста Менена, а також і тих лиходіїв, що. Пропустили дві тисячі французів, які йшли грабувати сусіднє графство Артуа. Біда нам, біда нам!» – говорили між собою городяни. «Герцог Анжуйський засів тепер в нашому краю, хоче стати королем. Чи бачили ви, як він входив у Монс? Товстозадий, курдупель, носатий жовтопикий, криворотий. Цей вельможний принц має нахил до неприродного кохання, за що і прозвали його, щоб з'єднати в його титулі жіночу стать чоловічою її високість герцоганджуйський. Улиншпігель замислився, а потім заспівав Світить сонце в блакитному небі, жалобою вкрити знамена й руків його гострих шпаг. Коштовності всі сховайте, дзеркала до стіну берніть, бо я співатиму про смерть, про зрадників, буде мій спів. Вони п'ятою наступили на груди й горло гордим країнам Фландрії, Брабанту, Геннегау, Антверпену, Артуа, Люксембургу. Запроданці, дворяни і попи приваблює їх нагорода. Про зрадників я заспіваю. Всюди країну грабує ворог, Іспанці вже в антверпен вдерлись, офіцери попи і прилати гордо гуляють по місту в брані, в шовки, оксамити, в них пики. Вітрунки блисніють, виявляють їхню ганьбу і безчестя, вже підносить голову знов з тріумфом інквізиція хижа. Тоді новітні тітельмани хапатимуть глухонімих заєресі. Про зрадників буде мій спів. Ви підписали компроміс, мерзенні боягузи. Прокляття вашим іменам. З ким ви, в часи війни, витягнетесь услід за іспанцем, мов круки за падлом, гриміть, барабани, жалоби. Країно бельгійська, прийдешність тебе засудить, зі зброєю в руках, ти віддалась на грабунок, майбутнє, ти не квапся, бо глянь. Зрадники заповзялися, було їх двадцять тисяч а тепер вони пости важливі захопили і посади меншим роздають вони вже втямили, як слід, щоб підірвати опір, сіють між нами лінощі незгоду одвічні гасла зради. Креп! Дзеркала, вкривайте, і руків, я гострих шпаг. Прозрадників буде мій спів. Злочинцями вони оголосили незадоволених іспанців не дозволяють помагати ні хлібом, ні притулком, ні порохом, ані свинцем. Коли ж їх схоплять, щоб повісить? А то ж, щоб повісить. Одразу їх звільняють. Повстань, волає нам Брюссель, повстань, волає гент і весь народ бельгійський. Обідні люди хочуть вас розчавити, король і папа, що вже лаштує на Фландрію похід Христовий. Вони за проданці вже йдуть на запах крові. їх тілі зграї, псів, гієн. І Зміїв їм тільки б жерти, тільки б пити, нещасна земле батьківська тобі судилися руїни й смерть. Ото не Дон Хуан сприяв Фарнезе, улюбленцеві папи. А ті, кого б дарувала ти почестями і багатством. І, хто був пастирем твоїх дружин, дочок, дітей, тебе на землю повалили, і вже іспанець приставляє тобі до горла гострий ніж, вони глумляться над тобою, святкуючи в Брюсселі Оранського приїзд, коли блищали над каналом. Увечері вогні святкові, щоб підживити їхню радість і тріумфальні кораблі, і видива о Бельгіє, то просто грали історію про Йосифа, котрого брати у рабство продали. Побачивши, що його не зупиняють і дають базікати, скільки хоч, чернець почав ще більше кирпу гнути на кораблі. А матроси і солдати, щоб дужче роздратувати його, лаяли божу матір, святих і глузували з католицьких обрядів. Тоді він аж шаленів від люті і вивергав на них тисячі прокльонів. Ге? Ге-ж голосував він, я потрапив у справжнісінький вертеп гезів. Ось де, гадюче, кубло проклятих ворогів вітчизни, е ж? А ще кажуть, що інквізитор, святий муж багато їх спалив, ні. Ще досить тієї поганої хробачні, е ж, на цих славних чудових кораблях його величності короля, раніше таких чистих. Кишить тепер гезівська погань, смердюча гезівська хробачня. Еге справжня хробачня брудна, смердюча. Якось капітан співун, кухар з його паскудним черевом, і всі ви, з вашим марзотним півмісяцем. Коли король почне чистити свої кораблі за допомогою артилерії, то Пороху і набоїв потрібно буде, мабуть, не менше як на сто тисяч флоринів, щоб вичистити всю цю брудну, погану, смердючу заразу. Еж, ж, ви всі народжені у ліжкові люциферової жінки, засудженої на життя з сатаною в червивих стінах, під червивими укривалами на червивих матрацах. Так, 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 так. Це від їхнього гидкого. Злягання і вийшли на цей світ гези. Так, і я плюю на вас. Вислухавши цю промову, гези нарешті сказали І чого це ми панькаємося з цим паскудником, що тільки й знає лаяти нас, гайда повісимо його зараз. І вони жваво взялися до діла. Чернець, побачивши, що непереливки, бо мотузку принесли, драбину приставили до щогли і йому в'яжуть руки, почав лементувати і благати, змилуйтесь, панове гезе. Це демон гніву заговорив у мені, а не я сам, ваш смиренний, бранець, бідолашний чернець, що має тільки одну шию. Зласкавтеся, панове, будьте милосердні. заткніть мені рота. Якщо ласка ваша, навіть ганчіркою заткніть, хоч це і не смачна страва, тільки не вішайте мене, не вішайте. А вони, не слухаючи його і не зважаючи на його шалений опір, потягли до драбини. Тоді він заверещав так дико, що лама затурбувався і сказав до улиншпігеля, який сидів біля нього в кухні і перев'язував йому рану. «Сину мій, сину мій. Вони потягли свиню, з хліва і хочуть її зарізати. О, злодюги, якби ж то я міг устати. У вийшов на палубу, але побачив там тільки ченця, який упав перед ним навколішки, простягаючи руки. Пане капітане. скрикнув він. Пане капітане. хоробрий гезів, грізний і насущий на морі. Ваші солдати хочуть мене повісити за те, що я. Язиком. Це несправедлива кара, пане капітане, бо тоді довелося б надягнути конопляні коміри на всіх адвокатів, прокурорів, проповідників і жінок, а тоді світ би з безлюднів. Пане, врятуйте мене від мотузки. Я молитимуся за вас, і ви не будете засуджені на вічні муки. Помилуйте мене. Демон лихослів'я оселився в мені, і я говорив безперестанку таке нещастя, ну таке ж нещастя, моя, бідна жовч, розтруюдила мене, і я наплів багато такого, про що й не думав. Помилуйте мене, пане капітане, і, і ви всі і панове, ви всі панове, помилуйте, я молитимуся за вас. Аж тут, на палубі, з'явився ламме в самій білизні. Капітане друзі. То це верещала не свиня, а чернець. Я дуже радий. улиншпігель у сину мій. Я надумав щось зовсім інше для його велебності. Даруй йому життя, але не випускай на волю, бо він неодмінно вчинить якусь капусть. А Хай зроблять для нього на палубі тісну клітку. Щоб він міг вільно дихати, але щоб тільки міг сидіти і лежати, таку, як для каплунів. І нехай його повісять лише тоді, коли він не захоче їсти стільки, скільки я йому дам. Як не з'їсть, повісимо, сказали у леншпігель і гези. А що ти надумав робити зі мною Череваню? запитав чернець. Побачиш, відповів лами. Уленшпігель зробив те, чого хотів лами. Ченця замкнули в саж, і тепер кожен міг дивитися на нього скільки завгодно. Ламме спустився на кухню, а Уленшпігель, пішовши трохи згодом за ним, почув таку його суперечку з Неле. — Не хочу лежати, казав він. Ні, не буду. Я тут вилежуватимусь, а інші будуть поратися біля моїх підлив, ні. Я не валятимуся, як теля. Лам, не серця, — умовляла його Неле. Бо твоя рана відкриється знову, і тоді ти помреш. Ну, й гаразд, хай умру, сказав ламе. Мені остогидло жити без моєї жінки. Чи не досить того, що я втратив її, то ти ще заважаєш мені корабельному кухареві самому пильнувати моїх супів? Хіба ж ти не знаєш, що сама пара від підлив і печені насичена здоров'ям? Вона зміцнює мій дух і потішає мене в нещасті. Ламме, сказала Неле, слухайся наших порад, і ми тебе вилікуємо. Я й сам хочу, щоб ви мене вилікували, мовив ламе. Але щоб у мої справи втручався хтось інший. Якийсь нюкчема, невіглас, смердючий сліднявий, каправий порхатий, шмаркатий, і щоб він посів престол корабельного кухаря. І бабрався своїми брудними пальцями в моїх підливах. Та я його краще вб'ю своїм дерев'яним ополоником, який тоді стане в моїх руках залізним. Отже тобі потрібен помічник, сказав один шпігель, бо ти хворий. Помічник. Мені помічник. вигукнув лами. Ти напханий невдячністю, як ковбаса рубленим м'ясом. І це ти мені таке говориш, сину, мій, мені, твоєму другові, який тебе годував так довго і так смачно. От тепер моя рана відкриється. Невдячний, друже, а хто ж тобі приготує їсти так, як я? І що ж ви будете робити обоє? І ти, пане капітане, і ти, Неле? Коли я не приготую для вас смачного рагу, ми якось самі дамо собі раду на кухні, сказав Леншпігель. шпігель. Дасте собі раду на кухні? А вже ж, біля миски їсти, нюхати, смакувати, але щоб зготувати? А, ні. Ні. Ні, бідний друже і капітане, та коли я, пробач на слові, поріжу шкіряну торбу на шматки і приготую тобі їжу. То ти скажеш, що це кишки, тільки твердуваті. Ні, дозволю же мені бути кухарем, сину мій, бо я висохну, як тріска. Ну, що ж, залишайся кухарем, сказав Леншпігель. Якщо ти не видужаєш, я замкну кухню, і ми будемо їсти самі сухарі. Ах, сину мій. вигукнув ламме, плачучи від радості. Ти добрий, як матір божа. А тим часом він, здається, таки видужував. Кожної суботи гези бачили, як він міряє довгим поясом чинця по череву. Першої суботи він сказав Чотири фути. Тоді поміряв себе і додав Чотири з половиною. Спохмурнів. Але, вимірявши чинця восьмої суботи, він радісно сказав Чотири і три чверті. А чернець сердився, коли він приходив його міряти і казав йому Чого ти хочеш від мене, Череваню? Таламми тільки мовчки показував йому язика. Сім разів на день матроси і солдати бачили, як він приносив йому якусь нову страву. Ось довщіло. Так, два фути, сім. Дюймів завтовшки. Ух, який же окіст може зрівнятися з ним. За якусь часинку він знову приходив до ченця. На, казав він, ось дев'ять голубів. Для тебе вбили цих невинних пташин, що без страху літали над кораблем, не гребуй ними. Всередину їм я поклав трохи масла, трохи хлібця, натертого мускату, гвоздички потовченої в мідній ступці, блискучий, як твоя шкіра. Ясне сонечко радіє, що може подивитися на себе в такій ясній мармизі, як твоя, а все через те, що вона як не лусне від жиру завдяки моїм турботам. У п'яте він приходив до чинця з рибною солянкою. Тобі до смаку рибна солянка? питав він. Море тебе носить, море тебе годує. Більше воно не спроможне зробити і для самого короля? Так, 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 так. Я бачу, бачу, в тебе вже добре позначається п'яте підборіддя. З лівого боку, трохи навіть більше, ніж з правого. Ггум. Треба буде краще відгодувати цей бік, бо Господь сказав нам будьте справедливі до кожного. А яка ж тут справедливість, коли жир. Розподілився нерівно. Я тобі принесу на шостого дівлю слимачків цих устриць бід. Я роблю велику справу. Настав грудень. Місяць найдовшої темряви. У Леншпігель співав. Його високість герцог анджуйський вже скинув личину. Хоче Бельгію взять під кормигу свою, та загарбані провінції не стали анджуйськими, і податків не платять. Гриміть барабани, бо анжуєць програє. Вже під орудою штатів. Ренти і маєтності, суд, магістрати і різні посади, тим той гнівний на реформатів в його високість, що у Франції вважався атеїстом. Оганжуєць, програє. Мечем і насильством його високість герцог сам хоче стати можновладним королем, хоче обманом забрати багато міст і навіть Антверпен. Не спіть, панове, О Анжуєць, програє. Франція, то не на тебе народ наш розлючено рину, ні, удари смертоносні, благородне тіло твоє пощадять, не твої то діти, в битві гинучи, загородили браму Кіпдорбську власними трупами. О анжуєць програє. Не твоїх синів, о Франція, народ кидає з фортечних мурів, то ванжуйського кидають, того розпусника і не роби, що твоєю кров'ю впився, і нашої хотів напитися. Та від келиха далеко ще до рота. О Анжуїць програє, його високість в незахищеному місті горла вбий. Убивай, хай живе меса, а в красивих фаворитів, безсоромних, блудливих в очах горів вогонь. Похітливості, а не любові. О, Анджуєць, програє. Ми б'ємо їх, а не тебе, бідолашний народе, змучений податками і боргами. Вони забирають у тебе хліб, і коней і вози і зневажають та безчестять тебе. Кого повинні батьком звати. О, анжуєць програє. Франція, ти їхня мати годувала власним молоком Батьковбивців, які ім'я твоє ганьблять за межами твоїми. Пий же смердюшу їх славу, яку вони тобі приносять ганебними, дикунськими ділами. О Анжуєць, програє. Іще одна провінція вплелася квіткою у твій вінок воєнний, залиш дурному півневі бійку і хіть, на горло наступи йому, бо ти народ і сильний, і могутній, чави їх без жалю й пощади, і тебе полюблять усі народи, коли Анжуєць програє битву. У травні, коли фламандські селянки, щоб уберегтися від хвороби і смерті, повільно кидають собі вночі через голову три чорні бобини, у Ламме відкрилася рана. Його сильно трусила пропасниця, і він попросив, щоб його поклали на палубі коло ченцевої клітки. Улиншпігель погодився, але, боячись, щоб він під час нападу хвороби не скотився в море, звелів міцно прив'язати його до ліжка. Як тільки напад минав, ламме щоразу нагадував Гезам про ченця, а сам показував йому язика. Чернець казав йому Ти мене ображаєш Череваню. Ні, відповідав ламме. Я тебе відгодовую. Повівав тихий леїд, пригрівало ясне сонечко. Ламме був міцно прив'язаний до ліжка. Щоб, бува, в маринні не полетів за борт. Йому здавалося, що він на кухні. Як палає сьогодні піч, кричав він. Зараз ортолани посиплються дощем. Жінко, жінко, постав у садку сельце, та не одне. Ти така гарна, коли закачаєш рукави до ліктів. Рука у тебе така біла, аж кусати хочеться. Кусати губами, теж оксамитні зуби. Чи є воно твоє біле тіло, твої повні груди, що просвічують крізь тонке біле полотно? Це мій, мій солодкий скарб. А хто зготує мені печеню з північих гребінців і курячих куприків? Не клади багатому скату. Від нього дощ трясе пропасниця. Соус, білий, кмин і Лавровий лист. А де жовтки? Потім він дав знак у щоб той нахилився до нього і шепнув йому. Зараз дичина посиплеться на нас дощем. Я тобі дам на чотири ортолани більше. Ніж іншим ти ж капітан, тільки не кажи про це нікому. Почувши, як лагідно хлюпотить хвиля і б'ється в борти корабля, він сказав суп кипить, сину мій, суп кипить, але як же довго треба розтоплювати цю піч. Та тільки но він приходив до пам'яті, то найперше згадував про ченця, де він, де, чи погладшав. А побачивши його, він показував йому язика і казав звершується велика справа. Я задоволений. Одного дня він попросив поставити на палубі велику вагу і на одну шалю посадити його. А на другу чинця. Та тільки но чернець виліз на вагу, як ламе на своїй шалі, наче стріла злетів вгору і радісно скрикнув Він важчий, Він важчий. Я наче пір'їна проти нього. Я мало не злетів в небо, як пташка. Прошу вас, зніміть його. Я хочу зійти. Тепер, Тепер покладіть гирі. Посадіть його. Скільки він заважив? Триста чотирнадцять фунтів. А я? А я скільки? Двісті двадцять. Наступної ночі щойно почало розвиднятися. Уленшпігель прокинувся від крику лами Оленшпіглю! Уленшпігелю! на поміч! Держи її. Розріжте мотузки. Розріжте мотузки. Оленшпігель піднявся на палубу. Чого кричиш? сказав він. Я не бачу нікого. Це вона, це вона голосував лами. Вона, моя жінка, там, в човні, що плаває навколо того флібота. Еге ж? Того, звідки ми чули спів і звуки віоли!» На палубу вийшла Неле. Розріж. Розріж мотузки, рибонько. просив лами. Хіба ж не бачиш, що рана вже загоїлась? Це вона своїми ніжними ручками перев'язала її. А то ж вона, вона. Хіба ж не бачиш? Ось вона, ось вона стоїть в човні, чуєш? Вона ще співає. «Іди до мене, кохана моя, не тікай від бідного ламми, що такий самотній на світі без тебе. Неле взяла його за руку торкнулася лоба. У нього гарячка сказала вона. Розріжте, розріжте мотузки, кричав ламе. Дайте мені, дайте мені. шлюбку!» Я ожив. Я щасливий. Я видужав. Улиншпігель розрізав мотузки. Ламме скочив з постелі в самих підштанках із білого полотна і почав сам спускати шлюбку. Ти глянь, сказала неледу Улиншпігеля. В нього аж руки трусяться з нетерплячки. Коли шлюпку спустили на воду, Уленшпігель, Неле і Ламме разом із веслярем, сіли в неї і попливли до флібота, що стояв далеченько в гавані. Гарний флібот, зауважив Ламме, допомагаючи весляреві. На ясному ранковому небі, що сяяло, немов кришталь, Позолочений першими променями сонця, чітко вимальовувалися обриси корабля та його стрункі щугли. Ламме усе вислував. Розкажи ж нам, як ти її знайшов, промовив Оленшпігель. Ламме почав уривчасто розповідати. Мені покращило, і я заснув. Раптом чую якийсь невиразний шум. Наче щось дерев'яне стукнуло у борт. Шлюпка. Вибігає матрос. Хто там? ніжний голосок? Її, сином, її ніжний солодкий голосок відповідає. Друзі. Потім грубіший. Хай живе гез. Від капітана флібота йогана долами гудзака. Матрос кидає драбину. світить місяць. Я бачу постать в чоловічій одежі. Що вилазить на палубу, а в тої постаті повні ноги, круглі коліна і стегна. Я собі й думаю еге. Е, е, та це ж переодягнута жінка. І раптом відчуваю, немов троянда розцвіла і торкається мого обличчя. То були її уста, сину мій. Потім чую, заговорила. Вона, розумієш? Вона цілує мене і плаче. Це був вогонь. Божественний бальзам для мого тіла. Я знаю, що не гаразд чинила, але я тебе люблю, мій чоловіче, мій бідний чоловіче. Я часто приходила до тебе та не насмілювалася наблизитись. Нарешті матрос мені дозволив. Я перев'язала тобі рану, але ти не впізнав мене. Все таки я тебе вилікувала. Не серце на мене, дружино моя. Я скрізь ішла слідом за тобою, але я боюсь він тут, на вашому кораблі. Пусти мене, коли він мене побачить, то прокляне і я горітиму вічно в пеклі. Вона ще раз мене поцілувала, сміючись та плачучи і пішла, хоч як я благави плакав. Ти зв'язав мені руки й ноги, сину мій, але тепер. Сказавши це, він щосили наліг на весла. І кожне весло було наче натягнуто тятива лука, з якого ось ось зірветься прудка стріла. Коли вони вже підпливали до корабля, Ламме сказав ось вона стоїть на палубі і грає на віолі, моя кохана жіночка з золотистим волоссям, карими очима, ще свіжими щічками, з голими повними руками, білими пальчиками. «Стрибай, човнику, по хвилях. Капітан флібота, побачивши в човні ламми, що висловав як навіжений, наказав спустити з палуби драбину. Ламма стрибнув на драбину, мало не зірвавшись в море, і, відіпхнувши шлюпку більш як на три сажні, видряпався, наче кіт на палубу та й кинувся до своєї жінки, що аж не стямилася з радощів. І почала його обіймати і цілувати. «Ламе, не забирай мене з собою, казала вона. Я дала обітницю богові. Але я тебе кохаю, дружино моя люба. Нели вигукнула То це ж Калекен? Гейбрехс, Красуня Калекен. Так, це я, сказала та. Але що вдієш? Мину уже полудень моєї краси. І вона засмутилась. Що ти вчинила? крикнув лами. Де ти поділася тоді і чому ти покидаєш мене тепер? Слухай, сказала вона, і не серця на мене, я тобі все розкажу. Знаючи, що чинці – люди божі, я довірилася одному з них. Цього звуть брат Корнеліс. Адріансен. «Що — Адріансен! — Що? закричав лами, почувши це ім'я. той злостивий лицемір з помийницею замість рота, повною бруду й мерзоти, що тільки й мріє про знищення реформатів, що тільки й знає вихваляти інквізицію королівські укази? Ах, отой мерзенний розпусник. Не ображай, божого чоловіка, мовила Калекен. Божий чоловік. вигукнув лами. Та знаю я його. Це мерзотник і Паскуда. О, нещаслива доле. Моя прекрасна Каликин потрапила в лабети цьому ченцеві. Не підходь до мене, бо я тебе вб'ю. А я. я так її любив. Моє бідне, обдурене серце належало тільки їй. Що ти робиш тут? Навіщо ти перев'язувала мою рану? Хай би я краще вмер. Геть від мене, я більше тебе не можу бачити. Геть, іди, а то я кину тебе в море. Де мені ж? Вона обняла його. Ламме, чоловіче мій, не думай про мене погано. Я ніколи не належала цьому ченцеві. Ти брешеш? крикнув Ламме, плачучи і скрегочучи зубами. Ах, я ніколи не ревнував. А тепер довелося. Сумна пристрасть і гнів, і любов. Хочу вбити тебе і обіймати! Іди геть ні. Зостанься. Я був такий добрий до неї, а тепер хочу її вбити. Де мій ніж? О. О, щось пече мене. Роздирає, гризе. А ти смієшся з мене? Плачучи, вона обнімала його ніжна, покірна. Так. казав він. Який же я дурний, що гніваюсь на тебе так. Ти берегла мою честь, ту честь, яку так безглуздо поєднують з жіночою спідницею. То ось для чого ти так солодко мені усміхалась, коли просилася пустити тебе піти на проповідь з приятельками. Дозволь мені все сказати, говорила вона, обнімаючи його. Щоб мені вмерти тут на місці, коли я обманюю тебе. Ну, вмирай, сказав Лами. Ти ж все одно збрешеш. Вислухай мене, благала вона. Говори чи не говори мені тепер байдуже, сказав Лами. Брата Адріансина, почала Каликен, вважали за доброго проповідника. Я пішла його послухати. Він ставив духовний сан. І безшлюбність понад усе в світі, бо через це найлегше потрапити в рай. Його красномовність була надзвичайна, і багато слухачок, чесних жінок, серед яких була і я, а особливо удовиць і дівчат були вражені до живого серця. А що безшлюбність, як він казав, є стан найдосконаліший. То він і радив нам зректися шлюбного життя. От ми й заприсяглися не знати більше чоловіків. Крім нього, безумовно, зауважив ламе. Мовчи вже, сказала вона. Ну що ж, добивай мене, сказав він, ти завдала мені такого удару, що мені вже край. Ні, мій любий, мовила вона. Коли я буду завжди біля тебе. Вона хотіла обняти його і поцілувати, але він її відштовхнув. Вдови, сказала вона, дали обітницю не виходити більше заміж. Ламме слухав її, поринувши в свої ревниві думки, а Каликен сором'язливо вела далі. Він вибирав собі в духовні дочки тільки гарних жінок і дівчат, а інших відсилав до парфіяльних священиків. Він звелів нам заприсягтися, що ми будемо сповідатися тільки в нього. І ми дали йому таку присягу. Мої товаришки, досвідченіші, ніж я, запитали мене, чи не бажаю я навчитися святого Послуху і покути, і я погодилась в Брюге, у домі на набережній Каменярів, біля монастиря міноритів. Жила жінка на ім'я Кале Денажа. Вона за один червінець за місяць давала молодим дівчатам притулок, годувала їх і навчала. Брат Корнеліс міг непомітно з монастиря прийти до Кале Денажа. От у тому домі, в маленькій кімнатці, я зустрілася з ним на самоті. Тут він звелів мені розповісти про всі мої нахили, природні й тілесні. Я спочатку вагалася, але потім наважилась і, плачучи, розповіла йому про все. О лихо. бідкався лами, і цей брудний кнур слухав твою чисту сповідь. І він завжди казав мені, і це таки правда, мій чоловіче, що Бог усе бачить. А тому треба на сповіді перемогти свій земний сором, відкрити сповідникові всі свої гріхи й бажання, і тоді ми станемо гідні послуху й покути. Нарешті він сказав, що мені треба стати перед ним голою, щоб моє тіло дістало найлегшу кару за мої гріхи. І одного разу він примусив мене роздягнутись. І коли я роздяглась, то від сорому впала непритомна і прийшла до пам'яті лише тоді, коли він дав мені понюхати якоїсь солі. На цей раз досить з тебе, моя доню, сказав він, приходь через два дні і принеси прута. Це тривало довго, але ніколи присягаюсь тобі Богом присягаюся всіма святими чоловічими, зрозумій мене. Глянь на мене, я не брешу. Я залишилася чиста й вірна тобі. Я люблю тебе. Бідне, бідне, ніжне тіло. вигукував ламе. ганебна пляма на твоїх шлюбних шатах. Ламе. сказала вона. Він же говорив іди мені бога і всіх святих нашої матері церкви. Чи могла ж я не послухатися його? Я завжди любила тебе, але ж присяглася при чистій діві страшною присягою не віддаватися тобі. Та в мені не згасла ніжність до тебе. Чи згадуєш заїзд у Брюге? Я була в на жаж, коли ви їхали з оленшпігелем на ослах. Я пішла за тобою. В мене було чимало грошей, я нічого не витрачала на себе. Побачила що ти голодний. І серце моє потягнулося до тебе. Я відчула жаль і любов. Де він тепер? запитав ламе. Каллекен відповіла. Злі люди наговорили на нього, і після допиту, що йому вчинили з наказу магістрату, брат Адріансен мусив покинути Брюге і шукати притулку в Амстердамі. Мені казали на флібоці, що мій чоловік узяв його в полон. Як? вигукнув лами. Це той чернець, якого я відгодовую? «А тож», – відповіла каликен, затуляючи руками обличчя. Сокиру. Дайте сокиру. крикнув лами. Я уб'ю його, а сало цього розпусного цапа продам з торгів. Швидше вертаємося на корабель. Шлюбку! Де шлюбка?» Це підло. Вбити або хоч поранити бранця, сказала Неле. А ти чого так сердито дивишся на мене? Заборониш мені, чи що? сказав він. Атож? відповіла Неле. Ну, гаразд, знехотя сказав Лами. Я не зачіпатиму його. Тільки дай випустити його з клітки. Шлюбку! Де шлюбка?» Вони швидко спустилися в шлюбку. Ламме веслував і плакав. Ти журишся, чоловіче? запитала його Калекен. Та ні, відповів він, я веселий. Ти ж мене більше не покинеш, правда? Ніколи, мовила вона. Ти кажеш, що залишилася чистою і вірною мені, сказав він. Але ж моя мила кохана Калекен. Я тільки й жив для того, щоб тебе знайти. І ось тепер через цього ченця щастя наше буде отруєне ревнощами. Коли я зажурюся або і просто втомлюся, мені буде ввижатися, як твоє голе тіло ганебно лупцюють. Весна кохання нашого була моя, а літо його осінь буде сірою, а там прийде й зима і поховає. Мою вірну любов. Ти плачеш? запитала Каликен. Так, відповів ламе. Що минуло, те не вернеться. Тоді Неле сказала, якщо каликен була тобі вірна, то повинна б тебе покинути за твою мову». Він і не уявляє собі, як я його люблю, сказала каликен. «Ти Правду кажеш? скрикнув лами. Йди же до мене, моя рибонько, моя жіночко. Тепер для мене буде і осінь ясна, і тепла зима. Він повеселішав, і вони вернулися на корабель. У леншпігель дав лами ключа від клітки. Лами відчинив її і хотів за вухо витягти звідти чинця, та не міг. Тоді хотів витягти боком, але й боком чернець не пролазив. Треба ламати клітку. Каплун надто жирний, сказав він. Чернець ледве виліз, очманіло, поводячи навколо очима і підтримуючи обома руками черево, але зразу ж упав назад, коли судно китнулося від великої хвилі. Ламме сказав до нього. А що? Тепер будеш називати мене череваним. Ти вже куди товщий за мене. Хто годував тебе по сім разів на день? Я? Чого це ти, горланю, став тепер тихіший і до бідних гезів прихильніший? Як посидиш у клітці ще з рік, то й не вилізеш звідти. Твої щоки при кожному рухові дрижать, як свинячі драглі. Ти й не кричиш більше, незабаром і сопіти. «Перестанеш!» Мовчи вже Череваню, не витримав чернець. Череваню. крикнув лами розлючено. Я лами гудзак. Мішок з добром. А ти, брат тікзак. Фетзак. Легензак! Слокензак! Вульпзак. Великий лантух лантух сала. Брехні!» Ненажерливості розпусти. У тебе під шкурою на чотири пальці сала. Твоїх очей вже не видно. У линшпігелі я вмістились би під склепінням твого черева. Ти називаєш мене череванем? А хочеш, дзеркало, щоб поглянути на своє преподобне черево? Це ж я тебе так відгодував. Барило ти з м'яса і кісток. Я заприсягнувся, що ти жиром будеш плюватись, жиром потіти і залишати за собою жирні сліди, як свічка, що тане на сонці. Кажуть, що грець вхопить, як з'явиться сьоме воло. У тебе тепер п'ять з половиною. Потім він звернувся до Гезів. Гляньте на цього розпусника. Це брат Корнеліс Адріансен з Брюге. Там він проповідував новітню соромливість. Його сало це його кара. Його сало це справа моїх рук. Тож слухайте ви, матроси і солдати, я вас покидаю і тебе Уленшпігелю, покидаю також. І з тобою, маленька неле, розлучаюсь, і вирушаю у Флісінген. Де моє майно і житиму там з моєю бідолашною дружиною. Ви колись присягалися мені, що виконаєте кожне моє бажання? Слово гезів тверде, відповіли вони. Отже, мовив лами, глядіть мені цього розпусника, цього брата Адріансене, Ледеріансене з збрюге. Я заприсягнувся, що він у мене буде жирний, як кабан, і здохне.

І коли човен полинув по воді, несучи ламме та його кохану, матроси, солдати і юнги почали махати шапками і кричати Прощавай, брате, прощавай, ламме, прощавай, друже. І Неле, витираючи у леншпігалеві кінчику мізинця сльозу, що повисла в куточку ока, сказала до нього ти засумував коханий. Він був добрий, сказав Оленшпігель. Ах, вигукнула вона. Цій війні немає кінця. Невже ми завжди будемо бачити кров і сльози? Шукатимемо сімох, відповів Оленшпігель. Надходить година визволення. Виконуючи обіцянку, яку гези дали ламми. Вони відгодовували ченця у клітці, і коли по сплаті викупу він вийшов на волю, то важив 317 фунтів і 5 унцій на фландрську вагу. І вмер він настоятелем свого монастиря. На той час. Зібралися в Гаазі генеральні штати, щоб судити Філіппа, короля іспанського, графа фландрського, голландського, судити згідно з харціями і привілеями, ним самим наданими. І секретар сказав так Всім відомо, що правитель країни від Бога поставлений бути, Паном і владарем своїх підданих для того, щоб їх захищати і охороняти від усякої кривди, образи, насильство, подібно до того, як пастер поставлений захищати й обороняти вівці свої. Відомо також, що піддані, створені Богом, не на пожиток королю, не для сліпого послуху у всьому, що добре а чи зле, справедливе чи несправедливе. І не для того, щоб служити йому у покорі, як раби. Король доти король, поки він має підданих. Він повинен правити ними розумно і по закону, повинен охороняти їх і любити, як батько своїх дітей, як пастир своїх овець, і коли треба буде, віддати життя своє за них. Коли він так не чинить, то його слід вважати не королем. А тираном. Король Філіп, спираючись на були про хрестовий похід і про відлучення, зібрав чотири армії чужоземних найманців і кинув їх на нас. Яка належить йому кара згідно з законами і звичаями нашої країни? Скинути з престолу, відповіли члени генеральних штатів. Філіп. Порушив свою присягу. Він забув про послуги, які ми йому зробили. Побачивши, що ми багаті, він віддав нас на поталу іспанській раді, щоб забирала і здирала останні з нас. Скинути з престолу за невдячність і грабунки. знову сказали члени генеральних штатів. Філіп вів далі секретар, настановив у наших найбільших містах. Нових єпископів, віддавши їм у користування майно найбагатших аббатств. При допомозі єпископів він запровадив іспанську інквізицію, позбавити його королівської влади як ката і розкрадача чужого добра, сказали члени Генеральних штатів. Дворянство країни, бачивши цю сваволю. Звернулася в 1566 році з проханням в якому благало короля Філіпа пом'якшити його суворі укази, особливо щодо інквізиції. Король їхнє прохання відхилив. Хай буде скинутий як кровожерний тигр, упертий в свої жорстокості, оголосили члени генеральних штатів. Секретар вів далі. На Філіпа! Небезпідставно падає підозра в тому, що він через членів Іспанської ради таємно під'юджував розбивати священні зображення і грабувати церкви, щоб мати привід ввести в країну армію чужоземних найманців, нібито для боротьби з заколотниками і злочинцями. Хай буде скинутий як душогуби вбивця, оголосили члени генеральних штатів. В Антверпені Філіп. Вигубив жителів, розорив купців фламандських та іноземних, сам король і Іспанська рада таємно дозволили відомому пройди світові роді навербувати зграю грабіжників і від імені не кого-небудь, а короля Філіпа, стягати данину, підробляти печатки і видавати себе за повноважного королівського намісника. Це підтверджують королівські листи. Нами перехоплені. Все це сталося за згодою короля, і ухвали іспанської ради. Прочитайте ці листи. Король схвалює в них те, що трапилось в Антверпені, визнає, що тим самим зроблена йому послуга, якої він і чекав, обіцяє винагородити і заохочує роду та інших іспанців, іти і далі цим славним шляхом. Хай буде скинутий як злочинець грабіжників вбивця, оголосили члени генеральних штатів. Ми хочемо тільки збереження наших привілеїв, твердого і законного миру, і помірної свободи, особливо щодо віри, оскільки це, по суті, справа бога і совісті. Ми нічого не маємо від Філіпа, крім брехливих договорів, які сіють лише незгоду між провінціями. Чим він користується, щоб підкорити їх одна за одною і поневолити так само, як Індію, грабунками, конфіскаціями, стратами та інквізицією? Хай буде скинути як убивця, що замислив занапастити нашу країну, оголосили члени генеральних штатів. Він кров'ю залив нашу країну при допомозі герцога Альби та його поплічників. При допомозі Медіни Селі, Рекесенса і зрадників, що засіли в державних радах і в радах провінцій, він намовляв Дона Хуана і Алесандро Фарнезе, принца Парпського, бути немилосердними і нелюдськи жорстокими, як це видно з перехоплених листів. Він оголосив принца Оранського поза законом наймав трьох убивць і тепер шукає четвертого скрізь набудував у нас замків і фортець, палив живцем чоловіків, закопував живцем жінок і дівчат, забирав їхнє майно, задушив Монтіньї, Бергеса та інших сеньорів, зламавши своє королівське слово, вбив свого сина Карлоса, отруїв принца Асколі, якого одружив спочатку зі своєю вагітною коханкою. Донь її фразією, щоб майно померлого дісталося позашлюбній дитині короля. Видав проти нас едикт, у якому оголосив нас зрадниками, що мають бути позбавлені життя і маєтків. Отже, вчинив тим самим нечуване в християнському світі злочинство, змішавши в одну купу винних і невинних. На підставі. Всіх наших законів, прав і привілеїв хай буде скинутий, оголосили члени генеральних штатів. І печатки королівські були поламані, і сонце світило над землею і над морем, золотило стиглий колос, наливало виноград, розсипало перли на морських хвилях, наче на весільних шатах нареченої Нідерландів Свободи. А через деякий час у Делфті четвертий убивця пробив трьома кулями груди принцеві Оранському, і він умер, вірний своєму девізові. Будь спокійний серед бурхливих хвиль. Його вороги пустили чутку, ніби він, не маючи надії захопити владу в південних католицьких провінціях. І, щоб пошити Філіпа в дурні, таємною угодою відступив їх її високості герцогові Анджуйському. Але герцог не здатний був сплодити зі свободою дочку Бельгію, бо свобода не любить проти природного кохання. А і Неле покинули флот, а Бельгія, їхня вітчизна. І далі стогнала під ярмом, закована в кайдани зрадниками. Настали жнива, стояла спека, віяв гарячий вітер. Косарі й жінці спокійно могли збирати посіяний під вільним небом на вільній землі урожай Рісландія, Дренте, Оверейсель, Гельдерн, Утрехт, Північний Брабант. Північна і Південна Голландія, Вальхерен, Північний і Південний Беевеланд, Дюгівеланд, Ізгауен, що утворюють Зеландію, усе узбережжя північного моря від Кноке до Гельдерна, острови Тесель, Віланд, Амеланд, Схермонні Ког, все від Шельди до Емса. Було напередодні визволення від іспанського ярма. Син мовчазного моріць вів далі війну. У леншпігель Неле, не втрачаючи ні своєї молодості, ні сили, ні краси, бо дух і любов в Ландрії не старіють, спокійно жили в Еерській вежі, чекаючи, коли ж нарешті після стількох жорстоких випробувань. Повіє на Бельгію вітер свободи. Улиншпігель попросив, щоб його призначили доглядачем на вежу, сказавши, що в нього зір гострий, як ворла, а слух, як у зайця, і тому він зразу ж помітить, якщо іспанцям заманеться знову завітати в їхню вільну країну. І тоді він ударить на сполох. Магістрат задовольнив його бажання. За його добру службу йому призначили платню й харчі, флорин на день, два кухлі пива, квасолі, сиру, сухарів і три фунти м'яса на тиждень. Отак і жили собі у леншпігель Нелев вдвох, радісно оглядаючи далекі острови Вільної Зеландії, луки, ліси, замки, фортеці і військові кораблі гезів, що охороняли береги. Ночами вони частенько виходили на верхній майданчик і, сидячи там, згадували жорстокі бої і говорили про радощі кохання, яких вони зазнали і мали ще зазнати в майбутньому. Звідти вони дивились на море, на блискотливі літніми ночами хвилі, які то не бігали на берег, то відбігали, кидаючись на острови, неначе вогненні привиди. Неле боялися дивитися на польдери, де блукали ясні вогники, бо це казала вона душі нещасних жертв, адже ж усі ці місця були недавно полями боїв. Мандрівні вогники ми готіли на польдерах, сновигали вздовж греблі, верталися знову на польдери, наче не хотіли відлітати від сіл, з яких вони вийшли. Одної ночі Неле сказала Шпіглеві, Глянь, як багато їх у Дуєволанді, і як високо вони літають, найбільше їх на пташиних островах. Хочеш туди, тілю, ми натремося мастю, яка покаже нам невидимі для очей смертних речі? Олен Шпігель відповів Якщо це та масть, що носила мене на великий шабаш, то я вірю в неї не більше, ніж в химерний сон. Не слід заперечувати сили чарів, сказала Неле. Ходімо в леншпігелю. Ну, ходімо. Другого дня він попросив у магістраті, щоб йому дали на зміну надійного й гостроглазого солдата стерегти вежу і пильнувати околиці. І він вирушив з Неле до пташиних островів. Ідучи полями і греблями, вони бачили зелені острівці, між якими протікала морська вода. На порослих травою пагорках, що простягалися до самих дюн, непорушно сиділи нещаслені зграї, чайок і морських листівок, вкриваючи їх наче білим снігом, а інші тисячами кружляли в повітрі. На землі було повно гнізд. Коли Уленшпігель нахилився, щоб підняти на дорозі яйце, на нього з криком налетіла чайка. На цей крик злетілися їх сотні з тривожним квилінням. Птахи шугали над головою Уленшпігеля і над сусідніми гніздами, не насмілюючись підлетіти до нього. Уленшпігелю, сказала Неле, ці птахи просять, щоб ти не зачіпав їхніх яєчок. І, говорячи далі, вона аж тремтіла, мені страшно. Ось уже і сонце заходить, небо темніє, загоряються зорі. Це година духів. Дивись, які червоні випари котяться по землі. Цілю, друже мій, що це за пекельне чудовисько? Хмарах роззявила свою вогненну пащеку. Поглянь у бік Філіпсланду, декат король, щоб удовольнити своє жорстоке чистолюбство, Двічі вирізав таку тьму тьменну нещасних людей. Он бачиш, як танцюють мандрівні вогники. Цієї ночі душі бідолашних людей, полеглих на полі бою, покидають холодне чистилище і виходять на землю, щоб нагрітися в її теплому повітрі. Це година, коли ти можеш просити все, що хочеш, у Христа, Бога добрих чарівників. Попіл б'ється в мої груди, сказав Леншпігель. О якби ж то Христос міг показати нам сімох, попіл яких розвіяний по вітру має зробити щасливою фландрію і цілий світ. Невіру. мовила Неле, ти побачиш їх при допомозі масті. Можливо, сказав Леншпігель показуючи на Сіріус. Якщо з цієї холодної зірки спуститься якийсь дух. Аж ось мандрівний вогник, що літав круг у Леншпігеля, сів йому на палець, і що дужче у Леншпігель його струшував, то міцніше він тримався. А коли Неле хотіла допомогти Уленшпігові, то й до неї стрибнув на палець такий самий вогник. Улин Шпігель дав щиглика своєму вогникові і запитав Скажи ти душа Геза чи іспанця? Коли ти душа геза, то йди в рай. Коли ж іспанця, то вертайся назад у пекло. звідки прийшла? Неле зауважила Не ображай душ. Хоч би це були навіть і душі катів. І, підкидаючи вогник на кінчику пальця, вона звернулася до нього. Вогнику, любий вогнику, які новини приністи з царства духів. Що вони там роблять? Чи вони п'ють, їдять, хоч і не мають ротів? Бо в тебе ж нема нічого, любий вогнику. Чи вони мають людську подобу, тільки в благословенному раю? Як ти можеш, сказав Леншпігель, – Шпігель, марнувати час? На розмови з цим сумним вогником, який не має ні вух, щоб тебе слухати, ні рота, щоб тобі відповісти. Вона ж, не слухаючи його, говорила до вогника. Вогнику, затанцюю відповідь на три мої питання перший раз в ім'я Боже, другий в ім'я Пресвятої Богородиці, і третій в ім'я духів стихійних, посередників між Богом і людьми. На її трепетання, вогник затанцював тричі на вінчику пальця. Тоді Нела сказала до уленшпігеля, роздягайся, я також роздягнусь. На ось срібне пуделечко, в ньому масть, що навіває видива. Гаразд, відповів леншпігель. Роздягнувшись і намастившись чарівною мастю, вони лягли голі. Одне біля одного на траві. Жалібно квилили чайки. У хмарах глухо гуркотів грім і спалахували блискавки. З поміж хмар час від часу виглядали золоті ріжки молодого місяця. Мандрівні вогники у леншпіг глянели миготіли на луці вкупі з іншими. Раптом величезна рука якоїсь велетки. Схопила Неле та її коханого і почала кидати їх у просторі, мов дитячі м'ячики, ловити, зіштовхувати, м'яти в руках, жбурляти в озерця між пагорбами і витягати звідти, оплутаних морськими водоростями. Потім, і далі бавлячись ними, велетка заспівала так гучно, що пополохала всіх чайок на островах. Зизо котля Бога захотіла прочитати незбагненні знаки Бога, вищі тайни розгадати, Блохи вчіть святі глаголи, віщі вічні тайни вчити ті, що в небо, гори, доли, сімома цвяхами вбиті. І справді у леншпігель і Неле побачили на траві, в повітрі, на небі, сім скрижалей з блискучої міді, прибитих сімома цвяхами. На скрижалях було викарбувано. З гною паросток квітучий. Сім добро і лихо разом. Чорний вугіль. Став алмазом, дурень вчитель, мудрий учень. Всім добро і лихо разом. Велетка поважно йшла, а за нею слідом усі мандрівні вогники летіли і цвірчали, мов коники. Він король над королями, над всіма панами пан. Па-па-па, пап! Але між нами він колода і бовван. Раптом велетка перемінилась. Стала худіша, сумніша і ще більша. В одній руці вона тримала скіпетр, в другій меч. Ім'я її було пиха, кинувши у леншпігеля і нели на землю, вона сказала Я богиня. Потім поруч із нею верхи на коні з'явилась руда дівка в розхристаній одежі з голими грудьми і бистрими очима. Ім'я її було хтивість. Потім прийшла стара єврейка, що збирала шкаралупу чаїних яєць. Її ім'я було Скнарість. Далі жадібний ненажера чернець що гриз ковбасу запихався сосисками, чвакаючи безперестанку щелепами, наче свиня, на якій він їхав. Ім'я його було ненажерливість. Далі йшло лінивство, ледве переставляючи ноги бліде, брезкле з погаслими очима. Гнів підганяв його поперед себе, шпигаючи голкою. Лінивство лементувало від болю і все в сльозах падало від утоми на коліна. За ними йшла худюща заздрість з гадючою головою, щупачими зубами і кусала всіх. Лінивство за те, що надто добросердне, гнів за те, що надто запальний, ненажерливість, що надто вгодована, хтивість. Що надто рум'яна, Скнарість – за те, що збирає шкаралупу. Пиху, що носить пурпурову мантію і корону. А мандрівні вогники танцювали навкруги і нарешті жалібно заговорили голосами чоловічими, жіночими і дитячими Ти пихо, мати чистолюбства, і ти гніве джерело жорстокості. Ви вбивали нас на бойовищах, у в'язницях, у катіннях, щоб зберегти свої скіпетри й корони. Заздрість. Ти знищила в зародку чимало благородних і корисних думок. Ми душі замучених мислителів. Скнарість. Ти міняла на золото кров бідного люду. Ми душі твоїх жертв. Хтивість. Супутниця і сестра вбивства. Що зродила Нерона, Месаліну, Філіпа, короля іспанського. Ти купуєш цноту і оплачуєш розпусту? Ми душі загиблих. Лінивство і ненажерливість ви бруднете світ, треба вас вимисти, наче сміття. Ми, душі загиблих. Тут почувся якийсь голос, що заспівав. З гною. Паросток квітучий, сім, добро і лихо разом, дурень вчитель, мудрий учень. Звідки візьме тля, пролаза попіл і вугілля разом? І вогники відповіли ми вогонь, ми помста, за всі сльози, народне горе, помста панам. Що полювали в своїх маєтках на людей, як на дичину, помста за безглузді війни, за кров, пролиту у в'язницях, за спалених чоловіків, за жінок і дівчат, живцем закопаних у землю, помста за кайдани і кров, ми вогонь, ми душі загиблих. При цих словах. Семеро перетворились у дерев'яні статуї, зовсім не змінивши свого вигляду, і пролунав чийсь голос Уленшпігелю. Спали це дерево. Уленшпігель, звертаючись до вогників, сказав Ви, вогні, робіть своє діло. І вогники юрбою оточили сімох, які загорілись і спопиліли. І потекла кривава річка, а з попилу вийшло сім інших постатей. Перша сказала Моє ім'я було пиха, а тепер я буду гордість благородна. Потім заговорили інші. І у леншпігель і Неле побачили скнарість, що перетворилася в ощадність, гнів ужвавість, ненажерливість в апетит, заздрість у змагання, лінивство, умрію поетів і мудреців, ахтивість верхи на козі обернулася в прекрасну жінку. Ім'я якої було кохання. І вогники закружляли навколо них у веселому танці. Тоді у леншпіглінеле почули тисячі голосів невидимих їм чоловіків і жінок, насмішкуватих і дзвінких, як дзвіночки. Коли на землю і на води прийдуть владарювати сім. Піднімуть голову народи, і добре буде жити всім. І Олен Шпігель сказав духи глузують з нас. І якась могутня рука схопила Неле і жбурнула її в простір, і духи заспівали. Як тільки північ обгорне захід. Все лихо згине, шукай пояс. Горе мені, сказав Леншпігель. північ захід, пояс. Темне ваше пророцтво, панове духи. А духи знову глузливо заспівали. Північ це Нідерланди, Бельгія Захід, пояс то їхній союз. Пояс – то їхня дружба. А ви зовсім не такі дурні, панове духи. мовив Оленшпігель. І духи знову заспівали глузливо. Тож знайте, бідолахи, як з'єднає пояс Бельгію і Нідерланди, це й буде пояс дружби і прекрасного Союзу. Спільна рада. І до смерті і до крові, так і було б воно, якби не шельда. Еге ж, бідолахи, якби не шельда. Горе нам. зітхнув леншпігель. Так і мордуйся ціле життя. Людина плаче, а доля скаче. І до смерті, і до крові, якби не шельда. Знову проспівали глузливо духи, але тут могутня рука схопила Олен леншпігеля і його жбурнула в простір. Впавши, Неле протерла очі, але нічого не побачила, крім сонця, що сходило в золотавому тумані, трави, позолоченої його промінням, і жовтуватого від сонячного світла. Чаїного пір'я. Чайки ще спали, але незабаром прокинулись. Неле, побачивши, що вона гола, поквапливо одяглась. Потім вкрила у леншпігеля, що був також голий, і, думаючи, що він спить, почала будити його. Але він і не ворухнувся і лежав, як мертвий. Жах охопив її. Невже я отруїла мого коханого чарівною мастю, сказала вона. Тоді краще й мені вмерти. Ах, тілю, прокинься. Він голодний, як мармур!» У не прокидався. Минула ніч, день і ще одна ніч. Прибита тяжким горем, сиділа Неле біля коханого свого Леншпігеля. Вранці Неле почула дзеленькання дзвіночка. І побачила селянина, що йшов з лопатою попереду, а за ним із свічками в руках, ішли бургомістер, двоє старшин, священник із села Ставеніссе, і Паламар, що тримав над ним парасольку. Вони йшли соборувати і причащати достославного Якобсина, що зі страху став гезом. А коли небезпека минула, вернувся вмирати в лоно святої католицької церкви. Вони підійшли до Неле, що гірко плакала, і побачили тіло оленшпігеля, простягнуте на землі і вкрите одежею. Неле стояла на колінах. Дівчино, звернувся до неї бургомістер, що ти робиш коло цього мертвого? Не сміючи підвести очей, вона відповіла я молюся за свого коханого у що впав тут, наче громом прибитий. Тепер я сама самісінька на світі, і краще мені вмерти. Тоді священник, мало не захлинувшись від радості, вигукнув Гез, Уленшпігель помер. Слава тобі, господи. Хлопче, копай швидше могилу. Тільки зніми цю одіж з нього перше, ніж спустимо в яму. Ні, сказала Неле, не знімайте одежі. Йому буде холодно в землі. Копай яму, сказав священник до селянина, що ніс лопату. Ну, то хай буде так, сказала Неле, заливаючись слізьми. Тут немає хробачні в землі. Тут самий пісок і вапно. І він залишиться цілий і гарний, мій коханий. І, мов не самовита, вона припала з риданнями до Олен Шпігля, цілуючи його й обмиваючи слізьми. Бургомістер, старшини і селянин пройнялися жалем до неї, але священник раз у раз радісно вигукував Великий Гез помер. Слава тобі, Господи! Селянин викопав яму, поклав туди Оленшпігеля. І засипав його піском. Священник прочитав над могилою заупокійну молитву. Всі поставали на коліна. Раптом пісок заворушився, і, з могили чхаючи і струшуючи пісок з голови, виліз у леншпіглі і схопив священника за горло. Інквізиторе. крикнув він. Ти хотів мене живцем поховати, коли я спав. Де Неле ти її закопав? Хто ти? Священник закричав Великий Гез воскрес. Господи Боже, рятуй мою душу. і дременув, як олень від собак. Неле підійшла до оленшпігля. Поцілуй мене, моя кохана, сказав він. І озирнувся навколо. Селянин і паламар побігли за священником, кинувши лопату, свічки, парасольку, щоб легше було тікати. Бургомістер старшини, затуливши від страху вуха, ойкали на траві. Уленшпігель підійшов до них, поторгав їх і сказав Хіба можна поховати уленшпігеля дух? І неле серце матері нашої Фландрії. Фландрія також може заснути, але вмерти ніколи. Ходімо, неле. І Уленшпігель пішов з нею, співаючи свою десяту пісню. Але ніхто не знає, коли він проспівав останню. Запис здійснено на студії «Книга в голос» у 2008 році. Текст читала Лариса Уласовська.